Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Всім привіт. Впізнали місце? Якщо вірити міським легендам, це найжахливіший дитячий майданчик Києва. Як мене сюди занесло? Ну, як? Все заради вас. До речі, сьогодні я буду перевтілюватися у картину Данте Габрієля Росетті «Танцююча дівчина». О, до речі, ось ця картина. Правда, гарнюня? Ось я вдяглася, як вона. Сукня така ж сама, і навіть віночок сама зробила. А пальці собі всі поколола, бо троянди справжні. Ну що, ви готові? Ви це чули? Аго, тут хтось є? Це не смішно, що за прикол? Це просто кіт. Мені треба випити щось заспокійливе. Що це? Коробка якась. Ви бачили, хто її сюди поклав? Відкрий, покажи. Добре. Зараз подивимось, що в нас тут. Якщо тобі забракне сил, я завжди поруч буду ти. Для тебе охоронцем стану я. Ви готові? Тож, Кароліна у мене блогер-мільйонник. Вона нічого такого не робить, ви не подумайте. Навпаки, вона знайомить людей з мистецтвом. Я уявляю відомі картини. І так це чудово робить, що навіть мені цікаво дивитись. Ну, звісно, на неї підписані не тільки підлітки, а й люди дорослі, які цікавляться мистецтвом. Знаєте, такі вишукані, освічені особистості. Я зрозумів. То в чому справа? Кароліну почав переслідувати якийсь маньяк. Надсилає дивні повідомлення, слідкує за нею і ще. Підкидає їй фігурки танцівниці. А що сталося вчора? Що тебе так налякало? Він підкинув мені коробку, коли я стрім робила. А там ось ця от чергова фігурка. Ну, поряд нікого не було, темно. Ось я і злякалася, що він може мені щось зробити. Але раніше ти з ним особисто ніколи не спілкувалася, і нічого поганого він тобі не зробив. Ти не знаєш, хто це такий і що він від тебе хоче? Ні. Схоже на якусь кабарешницю. Ти скажи, чого ти сама вночі по вулицям ходиш? У вас діти є? Цим підліткам нічого не можна заборонити. Тільки мати запоріг, як вона біжить своє відео знімати. Каже, що працює. Тож, моїй дочці потрібен охоронець. Обом донькам. У мене ще маленька є Віка. 4 роки. Зрозуміло. Ось наш стандартний договір. Ну, мої дані у вас є. Всім привіт. Ну що, тепер мене буде охороняти найкраще охоронне агентство нашої країни. Ми під захистом. І тепер ніхто не зможе нам зашкодити. Ладно, підключай Тереса. Так. Ну що ж, ходімо. Ми
Проходьте. Віка! Привіт. Ну, чай, каву. Каву, будь ласка. Мені теж. Так. Десь тут повинні бути капсули. Здається, ця кавоварка для малиної кави. Так? Я така дурна, зовсім забула. Не пам'ятаю, як воно працює. А ви мені не допоможете? Прошу вибачення, ви тут не живете, я правильно розумію? А, ми живемо за містом. Я тут рідко буваю. А коли затримуюсь на роботі, то ночую у кабінеті. А це квартира, щоб гроші вкласти. Мені здалося, вам тут буде зручно. Так. І в нас лабораторія з аналізу крові. Дякую. Тільки відкрилося. Стільки роботи. О, все. Треба бігти. Дуже важлива нарада. Все. До побачення. Це Віка, моя сестричка. Скажи привіт. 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 Пусти мене. Привіт. Хто хоче послухати мою пісню? Яка хороша дівчинка. Знаєш, а я думаю, що он той великий дядечко із задоволенням послухає, так? Ну, все, я побігла. Цьом. Дівчатка, поводьтеся чемно. Цьом-цьом. Дякую. Ну що, Кароліна, може покажеш квартиру? Так, це ось моя кімната, а ось там Вікіна. Ну, привіт. 30 котят, 13 живенят та 2 жирафи. Браво! Тобі сподобалось? Так. А хочеш, я тобі ще віршика розкажу? Так. 50 гусят прийшли в Карпати. Там застріли пастухів. Скільки вас, вони спитали? 19, кажуть ті. Ну, а де ще 17? Ті 17 не прийшли. Який чудовий віршик. Я такого навіть не чула. Цю пісню і віршик тато співав віці перед сном. Він вигадав їх перед тим, як помер. І тепер я її вкладаю, і ми завжди разом співаємо. А які ігри для дівчат знає тітка Лада? О, тітка Лада знає. І багато знає, наприклад, козаки-розбійники. Чули таке? Ми отримали нове завдання від керівництва. Ми маємо прогресувати і йти в ногу з часом. Тобто? Тобто! Маємо бути ближче до народу. Піти в соціальні мережі і розповісти громадянам про те, що ми не байдики б'ємо, а важко працюємо. Добровольці є? Так точно. Тож, полковник, я доброволець. Отже, добровольці є. Ну, добре. Заведеш сторінку і будеш розповідати про наші тяжкі робочі будні. Але перед тим, як викласти новини в інтернет, узгоджу з відділом зв'язку з громадськістю. Зрозумів? Так точно. Товариш полковник, не безпокойтесь. Фактура в мене підходяща, дикція ідеально. Підтверди. Я не поняв, що ти витріщився? Ні, я нічого. Давай, іди, куди йшов. Васька, да. Чуєш? А як мені краще? В кепці? Чи може без кепки, а? Та я знаю. Слухай, може взагалі дураки залупануть, а? Шеф.
А нащо тобі то? Якби ти не шлявся, де не попадя, ти б знав, що полковник мене назначив головним по зв'язям з общественністю. Так що, Васька, я тепер блогером буду. Чи нормально? Стильно, модно, молодежно. Ну, по-перше, я не шлявся, а я домушника оформлював. Замість тебе. А по-друге, блогер, кажеш, да? Вася, що там то відео знімати? Для талантливого чоловіка вообще нема ніяких преград, правильно? Правильно. О! Доброго дня, шановні підписчики. Робота блогера – то не просто щось наговорив в камеру та виклав у мережу. Таке вже ніхто не дивиться. Фоловери зараз вибагливі. Все треба робити заздалегідь. І в відосах має бути якась фішка. Щось розважальне чи якась нова інформація. І в чому твоя фішка? Я дуже живопис люблю. Сама трохи пишу. І тому роблю косплей на відомі картини. Беру сюжет та роблю його сучасним. Але для цього треба знайти локацію, костюм, все це записати, змонтувати і лише тільки після цього викласти. Кароліна, ти готова? Ні, сорі, ще трішки. Добре, тоді я з Вікою чекаю на подвір'я, а ви підходьте. Гаразд. І хто ти в нас сьогодні? Дівчина з жемчужною сережкою. Вермеєра. Ю-ху! Давай ще. Тут усюди забагато світла. Шкода, що не даєте мені ночі знімати. У картини фон темний, а стіню якась фігня. Молодець. Слухай, ти що, взагалі у школу не ходиш? Ні, я на домашньому навчанні. Я занадто розумна для школи. Стій. Ладно. Захищай дітей. Кароліна, хочуть їсти. Стій! Та що ж це таке? Серед білого дня. Ти дивись на нього. Що ти показуєш тут збочене з дітям? Дашенька, не дивись. Ходімо і не рипайся. Мужик, ну ти що, ну це просто жарт такий. У мене нічого немає. Ось дивись, тільки оця фігня. Хотів дівчинці подарувати. Відпусти його. Це не він. Чи? Цей придурок сказав, що за розіграш йому заплатили. Поліція розбереться, але щось мені підказує, що ти теж в курсі. Так, це я йому заплатила. Для хайпу. Ну раз мене переслідують, треба ж цим якось скористатися. На слово вже ніхто не вірить, а справжній переслідувач у кадр не полізе. І що, це все тільки ради хайпу? Ну так, щоб більше народу на мене підписалося. Ти взагалі нормальна, а? Нас для цього найняли. Щоб ти розкрутила свою сторінку, а насправді ніякого переслідувача не було? Ні, він є. І я знаю, як він виглядає. Ну так кажи давай, ми чекаємо. Він високий, схожий на азіата. З батьків хтось був китаєць чи кореєць. Виглядає на років 45, гарно вдягнутий. Ти що, особисто його знаєш? Точно. Мені ще в офісі здалося, що ти зверталась на відео до когось конкретно. Ні. Ні, я його не знаю, я тільки бачила. Доброго дня, шановні підписчики. Зараз ви побачите унікальні кадри допиту особо опасного злочинця, якого підозрюють у скоєнні дуже важкого злочину.
звичайно. Ви можете запитати, чому саме я, капітан Мурза, буду проводити цей допит? Відповідь дуже проста. Тому що я король допитів. Я як горіхи розколюю навіть самих опасних рецидивістів. Вася, це що? Це що, на допит? Вася, ти особо опасний рецидивіст. Та тільки цей був. Шановні підписчики, ви бачите, з якими приходиться працювати. До речі, сьогодні я буду перевтілюватися у картину Данте. Дивна вона якась дівчинка. Як її мати? Взагалі це все викликає дуже багато запитань. А може її мати в ділі? Допомагає дівчинці розкручуватися. Може. Я не розумію, де вона, якщо її діти реально в небезпеці. А давай запитаємо? Ну, давай. Слухаю. Валентина, добрий вечір. Скажіть, а ви додому сьогодні повернетесь? Не збиралась. Багато роботи, маю в офісі залишитися. Нам треба вам дещо розповісти і задати декілька питань. Це важливо. Вибачте, маю бігти, завтра передзвоню. Але ж, Валентина! Та ти чула? Маячня якась. За клоуні нас тримають. Ой, слухай, тобі не все одно. Гроші платять і добре, нам менше роботи. Твоя правда. Ти диви, одружені чоловіки їй подобаються більше, ніж вільні. Я б таких паскуд на голову роздягала і на центральній площі військову би сікла. Що? За часів наших батьків такого не бувало. Та не кажіть. Яке цікаве кіно. Та не те слово. Вибачте, але ми вже зачинені. Чи у вас якесь термінове прохання про охорону дитини? Я би сказав, вкрай термінове, адже ви вже охороняєте мою дитину, але чомусь забули мене про це повідомити. Ось ці документи. Я є єдиним опікуном Кароліни Вікторії після смерті їхнього батька. Так, стоп. Але ж нас найняла мама дівчат. Їхня мама загинула одразу після народження Вікторії. Я гадки не маю, яка така мама найняла вашу агенцію. Але жодна охорона їм не потрібна. Як це не потрібно? А ви в курсі, що Кароліну хтось переслідує, підкидає їй дивні фігурки? Я бачив її відео, такий страх в такому віці не зіграєш. Фігурки? Я можу їх побачити? Так. Будь ласка. Я нічого про це не знаю. Але я з цим розберуся. Сам. Як скажете? 50 гусят пішли в Карпати. Там зустріли пастухів. Скільки вас вони спитали? 19, кажуть ці. Що сталося? Сталося. Час розповісти, що за цирк ти влаштувала. Ви про що? Ну, наприклад, про найняту акторку, яка вашу матір зображає. Або про вашого опікуна, який скрізь вас шукає. Може, поясниш? Так, слухаю.
Це тебе? Алло? А сестру ти навіщо з собою взяла? Ти хочеш, щоб Віка постраждала? Ні. Це добре. Збирайтеся, я скоро приїду. Підлітки, одне слово. Дякую вам за розуміння. Добре. Сергій. Тарас. Що я маю зробити? Підписати, розрахуватися? Вмов його залишитись на ніч. Кароліно, все добре? Давай вже миритися. Я не сержуся, ти просто мене налякала. Усе гаразд? Так, вибач, я просто хотіла хибнути. А ми можемо залишитися на ніч? Віка вже спить, а в неї була температура сьогодні, я не хочу її будити. Температура була? Бідна дівчинка. А ми можемо тут залишитися? Що це взагалі за квартира? Я її зняла. Яка ти у мене розумна. Не по руках. Добре, йди відпочивай. То що я маю підписати? Прошу. А це не могло почекати до ранку? Ні, не могло. Цей Сергій один в один, як переслідувач, якого описувала Кароліна. Вона його боїться і боїться комусь про нього розповідати. Та я тебе благаю. У цієї дівчини пубертат шарашить, помножений на соцмережі. Віть, ну я тебе прошу, ну повір мені. У неї навіть голос змінився, коли вона з ним по телефону розмовляла. Я думаю, Сергій шантажує Кароліну Вікторією. До речі, він згадував під час розмови про Віку. Так. Він сказав щось типу... Навіщо ти з собою сестру потягнула, вона може постраждати. Ну от, постраждати. Так, якось це все погано пахне. Я б навіть сказав, смердить. Треба зробити дзвіночок в поліцію, хай його перевірять. Так, я тобі спочатку дещо покажу. Дивись. І що? І що? Це картина Вольтера Сікерта. І довгий час поліція думала, що саме цей Вольтер Сікерт – це Джек Різник. І дівчинка відправляла цих танцівниць нам та фоловерам для того, щоб подати сигнал про допомогу. Можливо, Сергій і є цей вбивця. Якось надто складно. Ну, можливо, в неї були причини не розповідати про це просто. Тільки Джека Різника нам і не вистачало. Ручі тонкі. Ситуація така. Я тут працюю під покриттям. І ми з тобою повинні розіграти таку сцену. Типа ти бандит. Ти мене грабуєш. Поняв? О, товариш капітан. Та щоб я з ножем на живу людину. Ну, тим більше ви при виконанні, це стаття. А мені оці зайві проблеми не треба. Ти що тупий? Яка стаття? Тобі кажу, що ну, це все понарошку. Понімаєш? А якщо ти такий стіснітельний, на балаклаву вдівай, тебе ніхто не впізнає. Ну... Ми все це робимо для хайпу. Ну так всі блогери роблять, щоб до себе увагу привернути. Ну, я не знаю. Що ти, якщо ти не знаєш, давай роби, що я тобі кажу. Вдівай швидко. Красавчик. Давай, порепетируй, давай, бери. Нападай на мене. Життя чи гаманець? Ні, ну тонкий, ну ти точно тупий. Ну хто зараз так грабує?
Треба зробити якось обличчя страшніше там. Очі. Забалити не знайдеться? Так, пацани, давайте, проходьте, у нас тут операція. Яка операція? Апендицит видаляти будеш чи що? Дивися, він чалився. Аж три рази. Чуєш ти? Ти ж смішний, хто чалився? Пацани, я не поняв, ви що, приключення захотіли? Добре будуть вам приключення, не можна питати. Так навіть краще. Так. Зараз, зараз. Доброго вечора, шановні підписчики. Зараз вам буде шок-контент. Зараз ви побачите, як я, капітан Мурза, проводжу затримання двох особо опасних злочинців. Вічка, час прокидатися. Дівчата зникли. Нехай ваші люди починають їх шукати. І вам доброго дня. Але, на жаль, нічим не можу допомогти. Ви ж учора розірвали з нами контракт. До того ж, ми приватні охоронці, а не детективи. Раджу звернутися до поліції. Яка чудова порада. Обов'язково нею скористаюся. Тобі казали, що викладати в інтернет можна тільки після узгодження. Казав. А ти що? А я що? Він ще питає. На всю країну повідомив, що кожен бовдур можна побити поліцейського і забрати в нього телефон. Іди звідси, щоб я тебе не бачив. Іди шукай малу, що зникла. І змить це дурне татуювання. Хоч би поцікавився, що воно означає. Іди, іди звідси. Поліціян з трьома ходками. Що? Що, у мене тут є одна дуже цікава історія. Подивися. Можна усно і коротенько. Якщо коротенько, то рідний батько Вікторії та Кароліни – це дуже відомий художник Віталій Кононов. І два місяці тому він був знайдений у власному будинку повішеним. Була причина? Цікаве питання. Напередодні його смерті його викликали на допит з приводу крадіжки у музеї мистецтвознавств. Навіть так? Угу. І я розмовляла з директором. Він каже, що при попередньому керівництві запасників було викрадено дуже багато картин і замінено на вдалі копії. До речі, цей самий директор і навів поліцію на Кононова. А чому саме на нього? Тому що тільки він може так вдало підробити копії, що без експертизи їх від оригіналу ніхто не відрізнить. Ну, це Віталій, мабуть, сам був по вуха замазаний. Угу. Тому й повісився, або йому допомогли. Можливо. Але що цікаво, одразу після його смерті його друг, мистецтвознавець Сергій Іван, чомусь вирішив удочерити його доньок. Ти ж сама сказала, що Віталій був другом Сергія. Так. Але старша донька, Кароліна, вона його ненавидить, навіть боїться. І натякає на його схожість з Джеком Різником. Тобто Кароліна вважає, що це Сергій
вбив її рідного батька. Ну, можеш сам у неї запитати. Як? Поїдемо їх шукати? Та не треба шукати. Вони тут, внизу, на кухні сидять. Що, я сама допомогла організувати їхню втечу? Так, 6 вересня. Березня. А, ну так, я так і кажу. 6 березня 2006 року. Це ви знаєте, слухайте. Ну, от відверте. Я думаю, що ваша Карлінка погуляє і повернеться. Саме головне, щоб вона з наркотою не зв'язалася. Бо в цьому віці вони геть дурні. Ну, такі вже вони дурні. Квартиру собі зняла, охорону замовила. Охорону? От, давайте цього місця поподробніше, будь ласка. Маленька, прикри вушка. Міцно-міцно, щоб нічого не чути. Шоколадку будеш? От і добре. Ви що, з глузду з'їхали, а? Якщо ти підозрюєш Сергія у вбивстві свого батька, чому не написала заяву у поліцію? Я не можу. Він сказав, що вб'є Віку, якщо піду до поліції. І якщо не розкажу йому, де тато сховав картини. Ось тому я з Вікою втекла. Сподівалася, що охорона зможе нас захистити. Треба було не до охорони, а у поліцію бігти. І просити їх про захист. Ви не знаєте, які в нього друзі. Навіть якщо його арештують, вони все одно нас дістануть. Чи ви хочете сказати, що поліція забезпечить нам цілодобову охорону? Ось тому я й намагалася натякати танцівницями, що Сергій вбивця. Але мене ніхто не зрозумів. Ну чому? Ось Лада зрозуміла. Зараз. Заспокойся і розповідай. Чому ти вважаєш, що це Сергій вбив твого батька? За тиждень до смерті батька ми з ним гуляли у парку. Я отримав повістку. Ти ж казав, що проблем не буде. Тихіше, тихіше. Я... Не панікуй. Ну, ви, директор, надто спритний, виявив підробку. Ти ж халтурив останнім часом? Та ти що, я ніколи... Але... Але як вони дізналися, що це саме я, а? Варіантів в них було небагато. Можеш собою пишатися. Таких майстрів у нас тільки ти. Слухай. Я все розповів. Я чув, що у такому випадку є шанс отримати лише умовний термін. Ні. Ти мовчатимеш. Я не можу у в'язниці, у мене діти. Саме тому ти стулиш пильку і не потякатимеш. Ні. Я достатньо тобі довірився. З мене досить. Віталій, мене договорили. Перед тим допитом все і сталося. Я думаю, що це Сергій був батька. Він боявся, що тато може все розказати. Я тільки не можу зрозуміти, якщо картини з музею викрили, вони ж мали де з'явитись. Ну тоді одразу мало бути зрозуміло, що в музеї підробка. Оригінали відправляли за кордон. Угу. Тато поверх картин малював звичайний натюрморт, а вже на місці знімали верхній шар. А про які картини питав тебе Сергій? Перед тим, як все сталося, з музею зникли дуже дорогі екземпляри. Тато мав, як завжди, намалювати щось звичайне та віддати кур'єру, але... Але не встиг. І після його смерті їх так і не знайшли. Хоча Сергій з друзями все обшукав. Я думаю, тато так хотів підстрахуватися, але в нього не вийшло. Він натякав, де вони. Прямо чомусь так і не сказав. Кироленьки, давай, давай швидше. Тато, 8 ранку. Навіщо нам зараз іти до Наталкіної мами? Я ж казав, у мене важлива зустріч, а ви мені будете трохи заважати. Чим заважати?
Вічка ще спить, я б серіал якийсь подивилась в навушниках. Ти можеш мені дещо пообіцяти? Не скиглити. Бережи Вічку. Вона приведе до картини. Тобто Вічка приведе до картини? Тату, я не розумію. Ходімо. Віка приведе до картин? Але як вона це зробить? Тарас, а можеш дати мені, будь ласка, ручку і папірець? Вікуся, сонечко, скажи, а ти можеш зараз мені заспівати пісеньку і розказати отого свого віршика? Добре. Чекай хвилинку. Починай. Відкривайте мапи і шукайте 30 котят, 13 жабанят та 0 до жирафи. Угу, молодець, тепер віршик. 50 котят пішли в Карпати. Там застріли пастухів. Скільки вас вони спитали? 19, кажуть ті. Ну, а де ще 17? Ті 17 не прийшли. І що це за маячня? Відкривайте мапи. Я думаю, це не маячня, це географічні координати. І пісня та віршик – це довгота та широта. Розумно? Угу. Батько, щоб не наражати на небезпеку старшу доньку, вирішив віддати ключ молодшій. Сподівався, що ви розберетеся і знайдете картини. Якщо картини знайдуться, то Сергій від дівчат відчепиться. Без картин вони йому не потрібні. І якщо не пощастить, ми притягнемо його до відповідальності. Угу. У нас гості. І що будемо робити? Ну, що будемо робити? Відриватися. Петро Петрович, ти просто відстежити автовикрадачі, бо вони прямують до шосе, через 2 хвилини якраз приїдуть повз тебе. Клас! Оце підфартило. Так. Шановні підписчики, шок-контент. Зараз ви станете свідками шаленої поліцейської погоні за небезпечними злочинцями. До поліцейського відділу поступив сигнал про викрадення 2 дітей. Але я, капітан Мурза, становив особистості цих злочинців. Ви серйозно? У вас іншого часу для відео не знайшлося, вони зараз будуть тут. Я попрошу цивільних не перешкоджати роботі поліцейських органів. Це напад! Це напад на поліцейського при виконанні службових обов'язків. Що ти робиш? Ну все, все, тобі хана. Ти пошкодуєш про це. Це стаття, щоб ти понімав. Зараз, раз. Так, жінчина, проходьте. Не бачите поліцейські при виконанні. Проходьте. Алло, поліція? Коротше, це капітан Мурза. На мене тільки що був здійснено напад. Вооруженою групою з 10 людей, і я вступив з ними в неравний бій. Не поняв. Тобто ви бачили, як один мене викидав з машини? А що, серйозно, який прямий ефір? Я ж просто відео записував. Йодомазаний. Мені хана. Все буде добре. Дівчата, не хвилюйтеся, ви не самі. Ми вас свого разу не дамо. Правда ж, Тарас? Звісно. Завертай куди-небудь і висаджуй мене. Їдь з дівчатами. Я затримую Сергія. Так, мені щось це все не подобається. Роби, як я кажу. Відвези дівчат. Ну і знайдіть картини. Добре.
Гаразд. Гаразд. Взагалі-то вас вже розшукує поліція за викрадення моїх дітей. А вас вона розшукує за підробку картин і вбивство Віталія Коменова. Ну, здається, десь тут. Здається, щось знайшла. Дивись, це тобі з нашого тата. Ми їх знайшли. Ну що ж, вітаю, в нас вийшло. Ай, отже, на картинах були знайдені відбитки покійного художника та Сергія Вана. Сергій вже затриманий, пояснює, звідки там ті відбитки взялись. А картини вже повернули у музей. Ну, хоч якісь гарні новини. Угу. А що тепер буде з дівчатами? Від будинок? Ні. Оцей директор, який допомагає слідству, він виказав бажання взяти тимчасову опіку над Кароліною та Вікою, поки Кароліні не виповниться 18, і вона зможе повністю опікуватись сестрою. А де вона буде брати гроші на життя? О, ця не пропаде. Вона добилась, що всі гроші, які вона заробила як блогер, і які лежать на рахунку Сергія, вони повернуться на неї. Тож, коли їй буде 18, вона буде доволі заможною людиною. Як у казці. До речі, не складеш мені компанію? Віть, я так стомилась. Мені, якщо чесно, не до побачення. А хто сказав про побачення? Нас викликали в поліцію. А. Ну, добре. Да! Товариш полковник. Визивали? Ну, заходь, Мурза, заходь. Готуйся. Скоро ти знову будеш в прямому ефірі. Дякую, товариш полковник. Дякую. Це ж для мене, як то кажуть, два пальці об асфальт. Рождений стати зіркою повзати не буде. Ну, то добре. Читай сценарій. Угу. Так. Це можна. А це ні. Товариш полковник, ви що? Я таке робити не буду. Я навіть пити не можу. Товариш полковник, ну це ж, ну... Слухаюся. Наступний – охоронна агенція В. Ві. Ві. Якщо Ві, то виходьте. Чесною грамотою нагороджується охоронна агенція ВІ. Ну, давай нагороджуй.
За допомогу поліції затримані. Ось, так на що воно мені надо, коротше, така слава? Не хочу я бути зіркою. Все. Не треба мені. Короче, все, розходимося, до побачення. Арівідерчі, фініталя комедія. Ноги приберіть. А куди ж ти, зачекай. А так все добре починалось.